очах того, хто бачить гори. Такі ландшафти часто не зустрінеш. Це той простір, де на мить зупиняється час. Той час, коли поринаєш у спокій та гармонію. 4 роки тому, взимку, на схилі гори Гимба з'явило загадкове місце над хмарами, яке, як магніт, почало притягувати мандрівників. Потрапивши сюди, хочеться мовчати, відірватися від буденності і вірити у щастя. Чесно, я колись обожнювала море. Це було просто море, це все. А зараз я вже так сижу, дивлюсь на море і розумію, гори. Не знаю, це, щось є в тому місці. Бо інколи думаєш, ні, там залишаюсь у Львові, або буду їхати десь далі, а ти все рівно повертаєшся. Ну, бо тут дуже багато всього. Тут дуже багато уроків, тут дуже багато навчань, співпраці з людьми, постійно нові люди. І це незвичайні люди. Не знаю, бо це щось не те, що ми звикли зазвичай бачити. Місто, люди. Воно якось заспокоює і змушує думати по-іншому, бачити по-іншому. Інколи треба вирватися десь звичного місця, щоб почати якраз думати по-іншому. Тут не хвилюють проблеми і негода, яка в горах завжди різна. В цій чайовні панує магія. Ми потрапили у період туманних пустель та гадали, що це зіпсує нашу поїздку. Але насправді, коли ти тут, розумієш, що це неважливо. Адже кожну хвилину гора може дати шанс поглянути на довголітню красу з панорамного вікна, відкривши ще одну маленьку, але таку загадкову таємницю чайовні. Дуже цікаво стояти за пічкою, там от... Коли люди заходять, вони тебе не бачать і спостерігати за першими реакціями. Особливо, коли на дворі непогода, чи дощ, чи сніг, вітер страшенний, вони вриваються з вулиці, всі мокрі, холодні, замерзші такі. Де роблять 2 кроки і забувають, просто на обличчі видно, що вони забули про холод, про мороз. Беруть гарячий чай, сідають. І ну, це той момент, наступає, заради якого ми тут. Місцеві довго не могли зрозуміти секрет успіху чайовні, та він виявився зовсім простим. Його не існувало б без тих, хто живе цим місцем. У будиночку працюють віддані своїй праці люди, без яких не було б тепла та смачних тістечок. Вони інші, з різних міст, різними долями. Але всіх їх об'єднав невеличкий будинок на горі. І коли, занурюючись в роботу, працівники чайовні забувають про це, їм про магію нагадують натхненні мандрівники. Я працювала тут і прийшов китаєць і просто подивився на нас, ну, на такій ламаній російській мові. Він каже, вам неймовірно пощастило, тут неймовірно красиво. Він каже, подивіться на цю красу. І ми, я так, ну, на хвилинку зупинилась, тому що коли великі потоки людей, часом втрачаєш це відчуття того, де ти взагалі, так, і там подивитися в вікно. Я раптом зупинилась буквально на хвилинку, подивилася у вікно і зрозуміла, що він каже правду. Довкола нас все дуже красиво, ми спілкуємось з різними людьми, неймовірно красивими, талановитими. І це надихає. Це дуже надихає. Тут не знайдеш алкогольних напоїв та купованої хімії. Замість глінтвейну тут збитень, гарячий напій з меду і прянощів. А замість традиційного банашу – смачна вегетаріанська їжа. Ягоди, гриби та чай – все це дарунки гори, якими користуються і збагачують чайовню. Ми намагаємось і робимо все можливе для того, щоб частувати людей найсмачнішими напоями, найсмачнішою випічкою. Для того, щоб їм було приємно і вони могли згадати про нас. Тут фактично в кожну пору року, в міжсезоння, взимку, влітку, люди можуть зайти і отримати смачний напій, затишок, тепло, зігрітися, поспілкуватися, почитати, посидіти, помилуватися краєвидами. І нам дуже важливо відчувати те, що потрібно людям. Тобто дати їм просто момент такого спокою. Бувають, звичайно, різні компанії, бувають різні люди, але ми намагаємось бути якби привітними і відкритими до всіх, хто би не приходив сюди. У чайовні пахне домашнім бабусиним запахом, прянощами і пічкою, в якій потріскують дрова. А підтримувати затишок допомагає ще одна цікава високогірна істота. Для своїх вона – маха, а от для місцевих котів – справжня королева гори. Це наша королева гори. Кішка Маха, яка тут з самого початку взагалі, і яка своєю красою зачаровує місцевих котів і змушує посеред холодного вітряного снігового лютого підніматись нагору і залицятись по 3-4 ночі. Так, так, і потім оці от маленькі ягідки кохання
розбираються нашими туристами. Тут не турбуються про пошук додаткових відвідувачів, адже знають, що завжди знайдуться свої. Ті, що йтимуть сюди в негоду спеціально, або ж раптово зайдуть в Хурделицю чи літню Зливу, аби відкрити для себе домашню атмосферу неспокійної гірської вершини.